Слава Ісусу Христу! Переживаємо 9-й звичайний тиждень, вівторок. Послухаймо, будь ласка, читання. У ніч П'ятидесятниці, поховавши померлого, Ятовид увійшов на своє подвір'я і ліг коло надвірного муру. Обличчя ж моє було відкрите за спеки. Не знав я, що зверху наді мною були горубці на мурі, і їхнє лайно ще тепле впало мені на очі і навело більма. Ходив я до лікарів, щоб вилікуватись, та що більш вони намащували мені очі мазю, то більше мої очі сліпли на ті більма, аж поки зовсім не осліпли. Отож, не здужав я на очі 4 роки. Усі мої брати побивалися навколо мене, а Ахіахар утримував мене 2 роки, поки він не пішов до Елімаїди. Того часу моя жінка Анна робила всілякі жіночі роботи і посилала їх працедавцям, що їй за те платню давали. 7-го дня місяця дістра вона відтяла скінчену тканину і відіслала панам, які виплатили їй усю платню, та ще й дали поверх неї козенятко. І от коли прийшла додому, почало те козенятко блеяти. Покликав я її і спитав: звідкиля те козенятко? Чи воно бува не крадене? Віддай його назад працедавцям, бо ми не маємо права їсти крадене. А вона до мене: та ж мені його дали поверх платні. Але я не йняв віри і наказав віддати його працедавцям. Мені соромно було за неї. Тоді вона мені сказала: і де вони, оті твої милостині, де вчинки твоєї праведності? Ось усе стало зрозумілим про тебе. Слово Боже, Богу подяка. Починаємо сьогодні слухати книгу Товита. Будемо слухати і роздумувати над нею протягом цього тижня. Її краще читати повністю і краще читати як оповідання. Через ці оповідання Бог передає нам досить глибоке благословення значення, досить глибоке богословське значення. Так само, як Ісус в своїй науці досить часто використовував параболи і оповідання, щоб донести слухачам певну правду, так само є книга Товита. Господь прагне нам показати певну правду, на яку ми є глухі. І тому маємо тут історію про Товита і про його сина. Прослухали ми сьогодні 2-й розділ, де перед нами повстає Товит, муж праведний і справедливий. Зараз, коли маємо рік святого Йосифа, знаємо, наскільки Біблія шанує людину справедливу. Про це говорить Псалом 1. Людина справедлива – це та, яка цілковито живе волею Божою і яка цілковито віддана волі Божій. І хто є праведний в Старому заповіті? Праведним в Старому заповіті є людина, котра живе Божими заповідями, котра їх виконує, де ці Божі заповіді вписані на серці цієї людини. Тобто ціле її діяння, ціла її екзистенція – це є жити Божим законом. Не тому, що мусить, але тому, що заповіді є суттю її життя, тому що заповіді є смислом її життя. І Товит ховає померлих. Для чого Товит ховає померлих? Бо це є вчинки милосердя. Це є діло милосердя для тіла, щоб поховати померлого. І чому, повстає запитання, чому Товит не входить додому спати? Як ми чули, Товит лягає на подвір'ї. Тому що, доторкнувшись до померлого, він був нечистим, він стає нечистим. І не хоче вчинити нечистим також свій дім. Тому він залишається певний, мав би залишатися певний час на подвір'ї або десь поза домом, щоб не очистити свій дім. І Товит зображений сьогодні в цьому розділі як святолюбливий. Досить дивно, бо чим більше Товит старається жити правдиво, жити по закону, жити милосердям, тим більше він страждає. Тим більше він страждає від своїх друзів, страждає в кінці, ми також читали, від своєї дружини, страждає також від цієї дивної хвороби. І з цього сміються також і сусіди, як ми чули, які живуть прекрасно. Так само часто буває в нашому християнському житті. Багато людей, зрештою, думають: я ходжу до церкви, ходжу до костелу, молюся, пощу. А в мене стільки страждання, стільки терпіння, а подивитися на моїх сусідів і відразу, говорю, їм живеться набагато краще. Перше, що Бог не любить порівняння.
Друге, що ми ніколи не знаємо, що відбувається в іншій сім'ї, в іншій родині. А третє, потрібно вміти приймати це сьогодення, приймати хрест, котрий Господь дає кожному з нас. І страждання Товита приносить страждання також її сім'ї. Це є чимось логічним, бо якщо хтось терпить в сім'ї один, терпить ціла сім'я, мала б терпіти ціла сім'я, мала б страждати ціла сім'я, бо ми живемо в єдності, мали б жити в єдності. Отже, повертаючись, Товит спить на вулиці, і лайно горубців падає на очі. І вжити тут слово «більмен», тобто не мало би спричинитися до катаракти. Але що спричинилося до катаракти? Що спричинилося до того, що Товит перестає бачити? Невміле лікування лікарів. Ми також не бачимо досить часто на духовні очі. Ми потребуємо зцілення, ми потребуємо дії лікаря. І цим лікарем є Ісус Христос, котрий прагне доторкнутися до серця кожного з нас. І тому не варто їздити, взагалі не потрібно їздити десь там по бабусях, шукати інших там чарівників, але приходити до лікаря і казати: «Господи, лікуй». Так, звичайно, коли є хвороба тіла, ми маємо шукати лікаря. Це є нашим обов'язком лікуватися. Ми маємо шукати змоги, щоб вилікуватися якнайскоріше, бо це, зрештою, є заповіддю «не вбивай, не вбивати своє тіло». І тоді, коли він так вірно служить Богові, в нього є такий гіркий досвід. Гіркий досвід того, що він починає сліпнути. Свята Тереза, після того, як зібрала продукт для свого монастиря, повертаючись до нього, мала переїхати міст. І переїжджаючи міст, віз з цими харчами перевертається і падає все в воду, і вода все понесла з собою. І свята Тереза, так обтрусившись, дивлячись в небо, до Бога говорить: «Тепер я розумію, чому ти так мало маєш приятелів». Досить часто в нашому житті так є, що Бог досвідчує. Бог досвідчує певним стражданням, певним переживанням для того, щоб нам відкрити якусь більшу правду, щоб нас очистити. Хоча подивимося на досвід людини вірної Богу Йова. Досвід гіркий, досвід досить болючий, але він є вірний. І потім Господь йому благословить. І тут ми чули також його дружина Товита говорить: «Де твої жертвоприношення? Де є твої добрі вчинки? Зараз про тебе все зрозуміло». Що про нього зрозуміло? Жінка говорить, що з того, що ти постив, що ти молився? Що з того, що ти робив милосердя? Те, що тебе спіткало, показує, що ти є злим. Чи не є спокусою так думати? Чи не є спокусою так думати багатьох християн? Я молюся, я пощу, а все моє життя валиться. Чи я вмію приймати хрест? Чи я вмію приймати страждання? Чи я вмію приймати те, що Господь дає на моєму шляху? Як боліло це слово Товита, наскільки воно могло ранити Товита, але Товит приймає це покірно. Настільки, що він перестає вірити своїй дружині. Вона важко працює, отримала за це платню, але також додаток, отримала також і козеня. Але він думає, що воно є вкрадене. І далі прагне бути вірним, прагне жити навіть в бідноті, навіть харчуватись мізерно, але бути вірним Богу. Міг нарікати, міг проклинати, але він радіє з того, що є вірний Богу. Відомо, що тут він є несправедливим до своєї дружини, але настільки є гордим євреєм, що не хоче користатися з дарів поганів. І автор створює клімат, подібний до ситуації Йова. І потрібно не шукати провини гріха, а потрібно вчитися довіряти Богові і довіряти ближньому. Як часто в моєму житті є так багато недовіри, тому що насправді я не довіряю Богові. А не довіряючи Богові, я перестаю довіряти тому, хто є поруч.